Екс голову виборчого штабу Трампа та колишнього політтехнолога Януковича Пола Манафорта визнали винним за вісьмома з 18 пунктів обвинувачення. Таке рішення оголосили присяжні під час судового розгляду у штаті Вірджинія. Манафорту інкримінують ухиляння від сплати податків, банківське шахрайство та недекларування закордонних рахунків. Тепер йому загрожує до 80 років за ґратами. Остаточне рішення щодо терміну ув'язнення суддя ухвалить 28 серпня.